Вітаю! Це «Стопкор в дії». Місяць тому Ася Глуцька у своєму розслідуванні «Непрозоро тендери для своїх» розказала про Броварську школу номер 7. Навчальний рік, в якій призупинився, ледве розпочавшись, бо в школі обвалився дах. Як таке може бути, зважаючи, що ремонтувало його усього місяць назад? До речі, ремонт невеликої частини покрівлі обійшовся у кругленьку суму – 1,5 мільйона гривень. Тоді тендер на будівельні роботи виграла компанія «Антар Сіті». Вона ж і стала ниточкою, потягнувши за яку ми почали розплутувати клубок корупційних закупівель Броварського управління освіти. Виявилось, що за останні 2 роки компанія «Антар Сіті» виграла 41 тендер на державні закупівлі, 40 з яких на будівельні роботи для броварських освітян на суму 31 мільйон гривень. Просто нереальна статистика, подумали ми. Як таке можливо? І вивчаючи тендери за участю «Антар Сіті», ми помітили компанію «Будсервіс 2016», яка у торгах виконувала роль технічного кандидата. Схема проста. «Будсервіс 2016», нібито змагаючись з «Антар Сіті», умисно подає документи, що не відповідають вимогам замовника. І таким чином умисно зливає тендер на користь останніх. Ба більше, зв'язок між компаніями помічаємо і через засновників. Олег Горбатюк, директор «Будсервісу», очолював державне підприємство «Будівельно-монтажне управління ДУС». А в 2017 році цю посаду отримав Сидоренко Сергій, засновник «Антар Сіті». Юристи проєкту «За чесні закупівлі» знайшли факти про 16 тендерів на майже мільйон доларів, де «Будсервіс» Горбатюка виконував роль технічного кандидата для «Антар Сіті» Сидоренка. Та в цій історії є ще один цікавий фігурант – компанія «Горинь». Те, що ця компанія вступила в злочинну змову з вже відомою нам «Антар Сіті», видно неозброєним оком. Ось декілька прикладів. Тендер на капітальний ремонт даху дитячого садочку у Броварах на 2,5 мільйони. ПП «Горинь» подає заявку на тендер о 10:57, минає всього 19 хвилин і не може бути. В тендері з ідентичними документами реєструється «Антар Сіті». Або тендер на капітальний ремонт в Броварській дитячій школі мистецтв на 500 000. «Антар Сіті» завантажує документи для участі в тендері о 15:44. А через 12 хвилин, вуаля, аналогічні дії робить і ПП «Горинь». А тепер давайте уважно вивчимо документи, що завантажували «Горинь» та «Антар Сіті» для участі у тендерах. Не помічаєте нічого спільного? Лінії, що перетинають вздовж кожен документ, абсолютно ідентичні. І свідчить це лише про одне. Робилися ці копії на одному сканері, що має ось такий свій неповторний почерк. А найцікавіше можна побачити, поклавши поруч довідки про працівників «Антар Сіті» та «Горинь». І бачимо відразу, що майже всі працівники робочих спеціальностей повністю співпадають. Тобто підряди від імені ПП «Горинь» і ТОВ «Антар Сіті» виконують одні й ті самі маляри, плиточники, електрики. Розрізняється лише прізвище керівників. Виходить, що 3 фірми, які пов'язані між собою, просто монополізували ринок будівельних робіт для Броварського управління освіти. Та у злочинній змові з владою мільйонами викачують з бюджету наші з вами гроші. При цьому нехтуючи якістю своїх робіт, наражаючи на смертельну небезпеку дітей. Варто зазначити, що вище вказані факти дерибану бюджетних коштів команда «Стопкору» направила до прокуратури ще в серпні цього року. Та від правоохоронців – жодної реакції. Тільки після резонансного журналістського розслідування Асі Глуцької ситуація нарешті зрушилась з мертвої точки. І вже маємо перші результати від Броварської міської прокуратури. Броварською місцевою прокуратурою за фактом зловживання посадовими особами Управління освіти та науки Броварської міської ради своїм службовим становищем умисно всупереч інтересам служби у ході проведення конкурсних торгів по закупівлі робіт, товарів та послуг спотворили результати конкурсних торгів, внаслідок чого дискваліфіковано найбільш вигідні пропозиції інших учасників, внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. А тим часом ситуацію на контролі тримає і Броварський осередок громадської організації «Стоп корупції». Я мав зустріч з керівником територіального відділення антимонопольного комітету.
На розгляді там перебувають мої 4 звернення. В листопаді місяці буде прийнято антимонопольним комітетом рішення про відкриття чи про відмову провадження. Але я переконаний на 100%, що провадження будуть відкриті. Цю інформацію нам підтвердили і в антимонопольному комітеті. Наразі у відділенні триває ряд досліджень, активно триває щодо дотримання законодавства про захист економічної конкуренції суб'єктами господарювання, які приймали участь в електронних торгах на закупівлю будівельних робіт з капітального ремонту, реконструкції закладів освіти Броварського району. За ходом розслідування цієї справи ми будемо уважно слідкувати. Та схоже, що Броварське управління освіти готує нам нові сюрпризи. Йдеться про ще один будівельний тендер. Цього разу на будівництво нової школи у Броварах вартістю у 275 мільйонів гривень. Було оголошено тендер на будівництво нової школи в місті Бровари. Тендер оголошують уже третій раз за процедурою відкритих торгів. В тендерній документації прописують постійно дискримінаційні вимоги для того, щоб на аукціон змогла пройти лише конкретна компанія, яка буде відповідати повністю цим вимогам, які прописані в тендерній документації. Йдеться про ТОВ «Агробудмеханізація», засновниками якої є батько і син Шалімов Володимир Ілліч та Шалімов Ігор Володимирович. І хто вони такі, запитаєте ви? Даю вам 5 секунд на відповідь. Правильно, депутати Бориспільської міської ради від партії «Наш край». Зазначимо, що вартість аналогічних проєктів на будівництво школи в середньому вдвічі менша – приблизно 150 мільйонів гривень. А якщо в Броварах збудують навчальний заклад за майже 300, ця школа стане другою найдорожчою в Україні після елітної гімназії на столичних Осокорках. Ми в жодному разі не проти будівництва сучасних шкіл. Та цей тендер викликає занадто багато запитань. Тож команда «Стоп корупції» буде ретельно стежити за цим процесом. Продовження історії дивіться у наших наступних випусках. На столичних Осокорках на землі комунальної власності, незаконно привласненою одіозною бізнес-партнеркою біглого міністра Присяжнюка Лесею Софієнко, активісти встановили борд з інформацією про створення реабілітаційного центру. Утім, посіпакам Софієнко це не сподобалось. Декілька молодиків напали на учасників мирної акції. До речі, ось цей зухвалий захисник загарбаної землі – адвокат одіозної власниці маєтку Антон Шпиль. Колишній слідчий, люстрований з органів прокуратури. Саме він вів справу агрохолдингу «Агрейн» у 2014 році, де Софієнко була однією зі сторін конфлікту. Отже, не виключено, що вже тоді цей незалежний екс-слідчий був на побігеньках у Софієнко. Колишні бійці АТО вже 2 тижні живуть у наметі на березі озера Зарибаха, прибережну смугу якого разом із частиною території захопила пані Софієнко. Ветерани, які самі пройшли крізь пекло війни на Донбасі, ініціюють створення тут реабілітаційного центру для військових, що повертаються із зони бойових дій. Так само, як колись Межигір'я повернули державі і перетворили на музей. Як виглядатиме центр? Активісти зобразили на банері. Та посіпаки самопроголошеної господарки ділянки накинулись на учасників мирної акції, вивели банери з землі та викинули на прибережну смугу. Прийшли люди, які пристали з представником, не пристали жодного документа, але вони визвали поліцію і в грубій формі попросили покинути дану територію, яку вони вважають, що це є частної території. Нагадаємо, як нам вдалося раніше з'ясувати у розслідуванні, частина обійстя бізнес-партнерки екс-міністра Присяжнюка – це комунальна земля. Прокуратура вже відкрила кримінальне провадження за фактом самозахоплення ділянки. Слідчі разом з представником департаменту земельних ресурсів вже провели огляд захопленої ділянки, а фахівці служби геодезії зафіксували точки координат земельних ділянок, які перебувають у користуванні Софієнко. Вулиця Завальна,
14А. Учасники АТО та громадські активісти пікетували столичну мерію, вимагали повернути загарбану землю народу і створити на ній центр реабілітації. Усі докази земельної афери правозахисники разом з воїнами АТО представили на засіданні земельної комісії в КМДА. І в результаті, щоб депутати надали максимальну можливість як слідству, так і департаменту землеустрою розібратися в цій ситуації і нарешті заборонити вчиняти будь-які дії Лесі Софієнко, так як вона цю земельну ділянку захопила і належним чином не оформила. Земельна комісія проголосувала за передачу документів атовців до департаменту земельних ресурсів КМДА. Як запевнили активістів, ситуацію наразі вже тримають на контролі у столичній мерії. Атовці подали документи на землю до Київської міської ради. Паралельно з цим команда «Стоп корупції» протягом року вимагала знесення цього нелегального паркану, адже за законом будувати на прибережній смузі не має права ніхто. Натомість понад 8 років пляж був закритий для тутешніх мешканців. На початку жовтня комунальне підприємство «Благоустрій» видало припис, аби доступ до водойми відкрили. Зрештою, незаконну конструкцію демонтували. Проте за 2 тижні загарбники ділянки скористалися недовгою відсутністю ветеранів АТО і встановили нову огорожу. Щоправда, у благоустрої запевняють, і цю теж спиляють. Найближчим часом комунальне підприємство вийде і демонтує даний паркан. Складається знову припис. Якщо нам вдасться там встановити особу, яка на місці правопорушника, ми складаємо ще адміністративний протокол. Ну і відповідно також доручення на демонтаж, і комунальне підприємство знову демонтує даний паркан. А поки йшла війна за звільнення комунальної землі, несподівано на Осокорках активісти помітили білборди, на яких зображено Лесю Софієнко. На них англійською повідомляється, що ця, цитуємо, «божевільна рейдерка» у міжнародному розшуку. Тим часом на загарбаній героїнію бордів ділянці атовці та активісти відновили банер з інформацією про центр реабілітації та забетонували конструкцію. Перший крок зроблено. Тепер питання повернення захопленої землі та будівництва реабілітаційного центру залежить від столичної влади. А поки ветерани АТО запевняють, що триматимуть під контролем прибережну смугу до того часу, поки не закладуть першу цеглину майбутнього реабілітаційного центру для їхніх побратимів. Активісти громадської організації «Стоп корупції» тримають ситуацію під контролем. Стопкор вже двічі розповідав про спроби рейдерського захоплення підприємств групи компаній «Росток Холдинг». Після масштабної акції протесту селян, що приїхали аж до Києва під Генеральну прокуратуру та адміністрацію президента, надія на захист ніби з'явилася. Та марно. За 2 тижні спалахнуло на Чернігівщині в містечку Ічня. І знову за участі харківських прокурорів. Про проведення огляду території, приміщень, документів, які забезпечують зберігання збір і зберігання зерна. Попередньою ухвалою заборонено було навіть збирати урожай з полів. Це абсурд повний. Заборонено його переробляти, сушити тут, зберігати. Йдеться про те, що перешкоджати збору врожаю не можна, бо зерно просто пропаде. І спочатку прокурор Муханов погодився із аргументами юристів «Росток Холдингу» та дозволив закінчити жнива. Але за 2 тижні, тобто 30 жовтня, звернувся до суду із клопотанням на проведення огляду, а по суті обшуку ічнянського елеватора. На підставі того, що збір врожаю все ж таки здійснюється, в той час як він заборонений. Але як же це можливо, якщо сам прокурор і надав дозвіл. Тобто незаконно збирається урожай, незаконно везеться, незаконно переробляється, незаконно зберігається. А хто ж давав дозвіл за 2 тижні до цього? Він звернувся в суд 30-го числа, 30-го ж була винесена ухвала про допуск їх сюди, а напередодні, можна сказати, 16-го числа він сам надав дозвіл. Що відбувається? У нього тут все в нормі. Він юрист чи він психічно хвора людина? Люди обурені, адже в аграрній Україні для більшості областей це основний вид діяльності, який годує людей та бюджети. За державу обідно, розумієте? Держава повинна захищати того, хто сіє, хто жне, хто продає, хто платить податки. В даний момент держава захищає інтереси олігархів, сепаратистів, корупціонерів, які сидять в Росії. Нашу знімальну групу людина, що назвалася прокурором, вигнала з кабінету головного бухгалтера. Причина традиційна. Не заважайте слідчі дії. Дякую.
шановні журналісти. Давайте перевіримо повноваження. На даний час проводиться слідча дія. Після її окінчення я вийду та дам вам коментар. А ви хто присадить? Я прокурор, указаний кримінальним провадженням. Присадить, будь ласка. Сиренко Олександр Анатолійович, прокурор Харківської місцевої прокуратури номер 6. Коментар у прокурора після так званих слідчих дій був ще більш прогнозованим, адже питання було незручним. Чи Харківська область має якесь відношення до таємниця слідства? Тобто відверто нелогічна та юридично неможлива ситуація є таємницею слідства? Чому в Харківської прокуратури немає інших аргументів? Питання. Адвокат Росток Холдингу просто з самої ухвали суду прочитав нам перелік дозволених слідчих дій. Огляду приміщень, прибудинкових територій, зернових токів, зерносховищ та іншої інфраструктури, що забезпечує зберігання та або обробку зерна, документів щодо обсягів зерна, яке перебуває на зберіганні, та документів щодо обліку зерна. Але самих лише паперів на зерно прокурору не вистачило, йому потрібен був справжній аудит. Коли ми прибули на місце події, так, ми з'ясували, що слідча дія вже проводиться, і прокурором фактично виконуються зовсім інші дії. Він разом з певними спеціалістами вимірює зерно, яке зберігається на території підприємства. Таку цікавість можна пояснити лише так. Це не слідчі дії, це оцінка майна, яке в майбутньому просто відберуть. Працівники бідкаються. Навряд чи попередній менеджмент залишиться при роботі. На сьогоднішній день паралізована вся робота. І ця робота паралізується ціленаправлено. Невідомо, який громадянин якої держави, невідомо, які рішення, невідомо, де вони надають, де звідкіля виходять ухвали. Ну, і саме прикро, що це все під чітким прикриттям правоохоронних органів. Аграрне рейдерство наразі зросло до таких масштабів, що країна може зазнати ще одного голодомору, вважають в асоціації протидії аграрному рейдерству. Наша країна є аграрна країна. Поэтому много случаев есть, где захватывают поля, это просто сплошь и рядом. Вот только урожай, начинают тетушки приезжать. Наша ассоциация видит три проблемы. Первое – это у земли должен быть хозяин обязательно. Когда есть хозяин у земли, тогда нет желания на нее нападать. Второе – это ответственность за преступные действия регистратора и тех людей, которые, собственно говоря, выполняют уже физические нападения на полях. То есть должна быть уголовная ответственность как минимум 10-15 лет. И третье – это мораторий. Это очень важный аспект, потому что когда человек посеялся, он должен собрать свой урожай. Вот на время уборки урожая должен собрать урожай тот человек, который посеялся на этом поле. А уже потом в судах, в полиции, во всех структурах должны выяснять отношения. Вот три аспекта, которые наша ассоциация будет доводить до конца. До ассоциации уже зараз щодня надходить величезна кількість телефонних дзвінків, що свідчить про справжні масштаби злочинного явища. Тож наприкінці листопада асоціація протидії аграрному рейдерству проведе всеукраїнський з'їзд аграріїв, що потерпають від рейдерів. Важлива інформація. Усі, хто бажає залучитися, телефонуйте за номером гарячої лінії, чи ви його бачите на екрані. Ще в 2016 році аграрні війни набули форми збройних конфліктів. Тоді, 2 роки тому, з'явилася антирейдерська комісія при Міністерстві юстиції України, яку очолила заступник міністра Олена Сукманова. Взагалі антирейдерська комісія, вона одна. Вона працює при Міністерстві юстиції. Оці антирейдерські агроштаби, вони працюють в такому режимі ефективних постійних нарад, де беруть участь всі представники там державних органів влади, які мають бути залучені. І воно дійсно дали свій ефект порівняно з минулим роком. Отже, потерпілі від аграрного рейдерства люди починають об'єднуватися, бо їм є що втрачати. Це хліб, що вони ростили цілий рік. І ці люди, яким загрожує голодна зима, вийдуть на вулиці та розпочнуть акції протестів, що може призвести і до кровопролиття, якщо врожай таки залишиться в полях на втіху прокурорам.
скандал навколо столичного крематорію набирає обертів. За діяльністю цього ритуального закладу та його керманича пана Дашукова ми стежимо вже майже півроку. За цей час зафіксували чимало порушень, докази яких передали до компетентних органів. І, схоже, очільник невдовзі таки втратить своє тепленьке крісло. Я думаю, що на найближчу комісію ми надамо протокол і пропозиції комісії житлово-комунального господарства, в яких будемо пропонувати Київському міському голові звільнити керівництво Київського крематорію і провести повторний конкурс, оскільки в даному випадку Дашуков, ми вважаємо, не справився з тою поставленою задачею перед ним. Більш того, він жодного пункту своєї програми, коли проходив конкурс, фактично не виконав. Одна із претензій столичних депутатів стосується досить вільного відвідування роботи. Ми моніторили присутність пана Дашукова на робочому місці протягом місяця. І за цей період він жодного разу тут не з'явився. А довго він на лікарняному був? Не знаю. А коли нам пощастило застати очільника у кабінеті, той пояснив, що був у відпустці і хворів. Однак продемонструвати бодай один доказ цього категорично відмовився. Тут нельзя сказати, що я болію. Ну так, так вийшло. А на роботі застати, у мене ж не нормірований робочий день. Я ж можу поїхати по визову куди-то, я ж не сиджу в кабінеті. Знаєте? Може, мені куди-то під'їхати на той же колумбарій, треба посмотрети. До речі, про колумбарій. Ось він, за кілька кроків від будівлі. Та найбільше нас цікавить статки і нерухомість ритуального чиновника. У власності Дашукова розкішний маєток у Рожнах Київської області з двома незаконними ставками та двома незадекларованими будинками на подвір'ї. Але звідки гроші на таке розкішне життя, наш герой теж говорити не хоче. Давайте мою приватну ділянку оставимо поза кадром. Ну, це моє личне життя. У мене по документам все чисто, перед законом. Так що, извините. Ви нам все задекларували, те, що ви маєте? Да. Да. Зараз єдине, от була продана квартира, але я не встиг її вбрати з декларації. Я не знав, що 10 днів на це відводиться. Я ж не купив, розумієте, квартиру, так як тут мільйони заробляю, а продав свою квартиру, мені потрібні гроші на свої лічні речі. Нагадаємо, відповідно до висновків Держгеокадастру Київської області, Ігор Дашуков порушив закон про нецільове використання землі, а саме самовільно облаштував на своєму подвір'ї два ставки. При цьому відкрито ігнорує припис, не засипав штучні водойма на своєму подвір'ї та не сплатив штрафні санкції. А крім цього, під час одного з наших візитів з'ясувався вельми цікавий факт. Коли ми запитали, де знаходиться пан Дашуков, нам сказали, що він поїхав на один об'єкт, який начебто теж має стосунок до крематорію. У нас є база відпочинку нашого підприємства, Подружищево. Там є земельні питання, зараз координати встановлюють, ну, і він поїхав туди урегулювати ці питання. Тому сьогодні вряд ли він буде. Звісно, ми відшукали загадкову базу відпочинку, про яку ніде нічого не сказано. Ось вона. І, до речі, пана Дашукова місцеві тут не бачили. Останні роки, 3 роки, що я працюю, я ні разу ні з ким не зустрічався з керівників крематорію. Але від імені керівництва до місцевої ради дзвонили щодо земельної ділянки. Адже самі бачите, попри занедбаний вигляд, природа тут розкішна. Та й Дніпро поруч. Вони там робили приватизацію чи щось... Дзвонила представник крематорія по землі, чи виготовити державний акт, вони там хотіли, по узгодженні меж, по-моєму, там, бо там воно, як скажем, кінець села і межує з лісом. Там сусіди тільки лісгосп і дорога. То я не знаю, представлялась Наталія, якщо я не помиляюся, чи вони погодили там межі з лісгоспом, чи не погодили, бо зразу щось лісгосп там не захотів їм погоджувати. До речі, як нам повідомили у мерії, жодного стосунку ця територія не має до крематорію. Тож хто хоче приватизувати цей ласий шматок? Та чи ліквідує пан Дашуков ставки у своєму маєтку? Ми обов'язково покажемо у наступних випусках «Стопкору».